дорогі наречені, нещодавно на сайті Bride Ukraine Online з'явився весільний прогноз від нумеролога з родзинкою Яніни Колесник на лютий 2024 року. Про що мова? Ну, перш за все, цей місяць дуже щедрий на сприятливі дати. Зазвичай у місяці 5-7 сприятливих дат, а у лютому цілих 14. І дві красиві дати, 2.02 та 22.02, також є сприятливими. Тому, дорогі закохані, не втрачайте нагоду одружуватися у сприятливі дати. Яніна називає також сприятливою датою, найсприятливішою датою 15 лютого. Щодо 2.02. 2 лютого день пророкує щасливе подружнє життя, ніжні та романтичні стосунки, фінансове благополуччя. Щодо застереження, то, дорогі наречені, бережіть свої почуття, дивіться наперед, бійтеся втратити довіру одне одного, адже ви знаєте, що ревнощі можуть призвести не тільки до розчарувань, а й до розлучення. 2.02, 7.02 та 8.02 – це ті сприятливі дати, які особливо сприятливі для зрілих пар. Які пари зрілі – це ті, яким за 40 років. А щодо 8.02, то цей день сприятливий навіть для тої пари, де один із партнерів є старшим. 6.02 союз буде міцним, гармонійним та щасливим, якщо ваші батьки схвалюють ваш вибір партнера і благословили вас на реєстрацію шлюбу. В сім'ї пануватиме взаєморозуміння, взаємоповага, спокій та лебедина вірність. 6 лютого сприяє нареченим, які досягли зрілості і вже зробили переоцінку цінностей і знають, чого хочуть у житті. Щодо молодого подружжя, то воно має зважити свою матеріальну незалежність, перш ніж одружуватись, або перенести одруження на другий день. 7.02. Сприяє удача тим нареченим, які з'ясували свої цінності і дивляться в один бік. Дорогі наречені, якщо ви обоє, наприклад, націлені на активне кар'єрне зростання, кохаєте одного одного донестями і однаково турбуєтеся про фінансове благополуччя сім'ї, то цей день вам ідеально підходить для реєстрації шлюбу. Одружуючись 7 лютого, відверто поговоріть одне з одним і з'ясуйте, чого насправді хочете. Не приховуйте одне від одного нічого, адже краще потиснути руку одне одному і обнявшись розійтися друзями, ніж потім з часом зненавидіти або розчаруватися. 8.02 є сприятливим за умови, що ні в кого з вас немає особистих амбіцій і кар'єрних устремлінь. Щодо сімейного життя, воно тоді складеться цілком успішно і благополучно. Якщо ви із задоволенням віддаватимете себе інтересам сім'ї, піклуватиметесь про свою другу половинку, про дітей і не чекатимете і не вимагатимете якоїсь подяки натомість. При цьому кожен буде відчувати себе щасливим, тому що все одно отримає від іншого повну віддачу та наповнення власних енергетичних витрат. 13.02 – це той день, коли дехто може його відкласти, тому що є такі люди, які 13 вважають нещасливим. 13 лютого 2024 – цілком сприятливий для весілля. І Яніна говорить, що він буде схожим на яскравий фейерверк. І в цей день ті наречені, яких поєднує не тільки почуття і спільні інтереси, робота, справа, хобі, от ті будуть дуже щасливі. Така пара з розумінням буде ставитись одне до одного, розділить між собою домашні турботи і клопіт, а вільний час раду проводити разом, виключно разом. Лише іноді за спільної домовленості будуть запрошувати в своє коло приємних людей, які приємні обом партнерам.
День прогнозує різноманітне сімейне життя, наповнене новими враженнями, і союз буде мати велику кількість спільних знайомих і друзів. І у вас в шлюбі з'являться щасливі діти. Застереження. Якщо ви знайомі не більше року, то краще перенести одруження на інший день. Не поспішайте з весіллям і будьте зважливі. Найсприятливіший день – 15.02. Оскільки він сприятливий надзвичайно, варто святкувати розкішно. Не відмовлятись від традицій, бо цей день запам'ятається надовго і стане початком сімейної історії. Він пророкує і прогнозує фінансову стабільність, повагу до роду та сімейних традицій, і союз має бути міцним та гармонійним. Довге щастя в шлюбі залежатиме тільки від вас. Якщо ви вмієте насолоджуватися всіма дарами і готові до того, що доведеться таки разом долати труднощі, то все у вас буде добре. Допомагайте одне одному, вирішуйте всі проблеми разом, слухайте одне одного, щоб обходити конфліктні ситуації та досягти неабиякого успіху удвох. Сприятливий день 16.02. Він особливо сприятливий для наречених кар'єристів, які віддають багато сил роботі, які, можливо, працюють в банківській сфері, або в бізнесі, або обіймають якісь керівні посади, або мають справу з фінансами. Сімейне щастя такої пари буде довгим, щасливим, повноцінним. Подружжя грамотно поєднає турботу про матеріальний бік життя з коханим. А от людям, які налаштовані надто романтично, то весілля в цей день може принести велике розчарування. Чому? Тому що матеріальне може вийти на перше місце і почати руйнувати союз постійною необхідністю думати про фінансове благополуччя. Оскільки 16 лютого сприятливий день для тих, хто добре вміє рахувати, то можна і розкішно святкувати. 17.02.24 року я назвала, як говорить наше прислів'я, який йшов, такий зустрів. Отже, 17 лютого для того нареченого, який зустрів схожу на себе дівчину і покохав її, то тоді про таке подружжя будуть говорити, що вони схожі одне одного, немов брати з сестрою. Щодо застережень, у цей день не варто реєструвати шлюб молодим нареченим, а от тим, хто вже має життєвий досвід, наприклад, одружується вдруге, тим парам 17 лютого сприяє розпочати нове щасливе життя. Звертаю увагу, що, бачите, багато днів у лютому для зрілих пар. Однак є застереження тільки за одної умови – це вміння поставити свою сім'ю на перше місце і піклуватися про кохану людину як найдорожчу в світі. Якщо хтось із наречених не згодний свою кар'єру поставити на друге місце, то тоді звертайтеся до Яніни, щоб вона вам прорахувала інший день для одруження. 19.02. Цей день пророкує парі щастя, гармонію та благополуччя. Він сприятливий, якщо ви обоє щиро закохані і плануєте швидке народження дітей. Однак у тому випадку, коли у вас є власне житло, дуже важливо, щоб ви могли поклеїти ті шпалери, які подобаються саме вам, і придбати будь-який диван, не узгоджуючи покупку з батьками. Якщо ви плануєте жити з чиїмись батьками, то краще реєструвати шлюб в інший день. А так, за прогнозом, у вас мають скластися довірчі партнерські відносини, ніжне, трепетне кохання на багато років. Ви одарюватимете одне одного романтичними подарунками, ласкою, увагою, гарячими зізнаннями. Ваш запас романтичності буде невичерпним. І прогнозується також удача в матеріальному плані. Головне, щоб ви тримали одне одного за руку, і вже тоді нумерологія вам буде покровителькою. 22.02. Красива дата. І вона сприятлива для розкішного весілля. Запросіть своїх найдорожчих та найрідніших людей.
вірних та близьких друзів. Замовте достатньо страв, смачний, оригінальний та красивий торт. Подбайте про технічне забезпечення, щоб було багато-багато гарних, красивих фотографій. Реєстрація 22.02 має покращити ваше матеріальне становище та забезпечити впевненість у завтрашньому дні. Тож наречена може вибрати свою сукню мрії, а наречений виглядати так, як він справді хоче виглядати. Прогноз цього дня – щастя в усьому, а в щасливій сім'ї народжуються щасливі діти. Отже, успіх і ще раз успіх. Застереження. У цей день краще не одружуватись за розрахунком. Щасливою буде та наречена, яка цінує досягнення свого майбутнього чоловіка, захоплюється його талантом та достоїнствами. А ще в цей день сприятливий для освічення та вибору обручок, якщо майбутні наречені готуються до весілля. 23.02. Як і 22.02, це день розкішного весілля. Він також пророкує довге та щасливе подружнє життя. Всього буде надміру – і фінансового благополуччя, і кохання, і уваги одне до одного, і щирої зацікавленості в кар'єрному успіху. Навіть якщо з часом ваші почуття стануть не такими палкими, як на початку, то ви збережете і повагу, і дружбу. Головне, щоб кожен із вас в цьому союзі відчував, що він отримує від іншого повну віддачу за все, що він робить для сімейного вогнища. 26.02. День сприятливий, якщо ви 100% щасливі у стосунках. Можете красиво оформити весілля та отримати максимальне задоволення від свого свята. Якщо ви готові поступатися, допомагати в усьому одне одному, ваш союз буде вдалим та міцним. Варто пам'ятати, що колеги по роботі та друзі можуть за якихось обставин зникати з вашого життя, і ви їм при цьому нічого не винні. А от своїй коханій людині ви пообіцяли, коли вдягали обручки на палець, бути разом, одним цілим, в радості і в труднощах. Тримаючи слово, сказане в раці, ви збережете своє кохання і будете зразковим подружжям. 27.02. День сприятливий для весілля, якщо ви правильно розумієте слово «лідер». Адже лідер – це та людина, яка бере на себе відповідальність, яка прораховує наперед кілька кроків і вміє бути переконливою. Беручи на себе відповідальність, ви уникнете зайвих сварок та конфліктів. Навчившись прораховувати декілька кроків наперед, ви ставитимете правильні пріоритети в житті, вибираючи між роботою та сім'єю затишок вашої оселі. Приділяючи увагу дітям, ви розумітимете їх як самих себе, і тоді вам не доведеться підвищувати голос. Завдання пари – навчитися планувати разом, домовлятися, хто за що відповідає, та просити допомогу у свого партнера, не чекаючи, що він догадається про це сам. 28.02. День достатньо сприятливий для святкування весілля і реєстрації шлюбу. Він прогнозує щасливе сімейне життя, романтичні стосунки та фінансову стабільність. І, здавалось би, що ще вам треба? Та головним секретом щасливих подружніх стосунків стане ваше вміння, дорогі наречені, допомагати одне одному, підставляючи плече у важку хвилину. Бути другом в першу чергу, а не караючою інстанцією, яка постійно чимсь невдоволена і виписує, накладає штрафи та сварить: ой-ой-ой-ой, ти оте зробив не так, ти оте зробив не так. Навіть відрядження та тривалі розлуки не зроблять вас чужими людьми, а навпаки, привнесуть нові емоції та відчуття у ваші стосунки. Бережіть одне одного, бережіть кохання, щоб не розчаровуватися, не розчаровувати свою другу половинку, і тоді не тільки 28 лютого буде сприятливим днем. Усього найкращого, дорогі наречені. Будьте закоханими до останнього подиху.